Надя, Надя. Популярные волки. Дуже мій писатель. Ти бачиш, він схожий на собаку. Але вони це. Але вовки не можуть. А вон білий вовк. Ні, то такий, а там он білий вовк. Сірий вовк. А ще є білі вовки. Ти ж таке розстояння через решетку. Не витягнеш. Лев! До сих пор шкаф. Господи, за что? Маша, не до сих пор не дыхай. Не дыхай. Це в нього, в неї така пошкубана, этот був, це вони линяють, чи що? Навіть, о, морковочку є. Чи це він її так пошкує? Там же люди морку їдять, оце в тім. Ой, носик як свій висовує. Всього пощека, що дай Бог. Овені, овені, бритки, не овені. Я хочу тебе погладити, але боюсь своїх зубів. Так, а вони знали ці урночки, де тут пакетики були? Ти мене не бариш. Вона не хоче набрати. Дай йому відкусати, так? Таке враження, що він і пальці мені відкусить. Ой, мошки тебе кусают. Здесь остыльки есть. Ты такие маленькие. Я? Привет! Привет! Да, вот не бачу. Я теж не обратила, не звернула увагу. А як йде так? Чекай, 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 чекай. Там не видно. Я тобі всю морковинку. Ви сюди, ма. Підійди. Підійди. Дивись, як вони фоткаються. Ані, дивись. Красавця. Ані, дивись. Це Майя. А мама? Так файно ставити збулить, як фотосесії. Манечка, вставай, Аня. Ты же зверніться, ну. Это даже заменяет. Это другой беременный. А, или это мальчик вообще? Я бы рискую, там пиво пьет. А там же мамы. Больше ребята можете кормить, Владик? Вот это. Я вам не маленький. Вы снимаете, да? Угу. Лія. Береш тебе пальчики акуратно. Ой, пішли їсти. Може вони давай, мені можна так. Морковочку ще. Знаєш одну морковочку? Не так, кусочечку маю, кусочечку. Кажи дякую, Владику, дякую. Блондиночки, блондиночки, твои девочки. А и тот лезет. Нет, нам сюда.
Сереж, дай мені вушко почупаю. Дорожки потрогаю, дай. Не дисиш. Я не буду тебе обіжати, не буду. Я тільки пощупаю, як брат реагує, так? Боїться, так? Да? А чого? Мами, всі гарні, маленькі.